Луцьку завалили рішення, яке б могло покласти край ймовірному розкраданню коштів на харчуванні школярів. Ставленик скандального олігарха Палиці Поліщук усіма правдами і неправдами відстоював твердження, що прозорість у закупівлях тільки спричинить проблеми у роботі підприємства. Про це йшлося під час засідання сесії міської ради 26 червня. Депутат від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик неодноразово стверджував, що дітей у школах нібито годують за завищеними цінами. Ось знайшли рішення, як це можна припинити. Виникли питання з приводу закупівельних цін на комбінаті шкільного і студентського харчування. Виникло питання щодо прозорості цих закупівель. Відповідно, для того, щоб зняти всі запитання, було вирішено, що комбінат не є учасником системи ProZorro і закуповує в постачальників напряму. Відповідно, щоб не було зловживань в цьому контексті, щоб не було ніяких там підозр, інсинуацій, ми можемо зробити цей комбінат шкільного студентського харчування учасником системи ProZorro, щоб будь-хто міг подивитися, які ціни, не тільки там якийсь чиновник, не тільки депутат, а будь-який член Луцької громади. Зробили так, як просили, але не догодили. Спершу була пропозиція внести зміни до статуту цього комунального підприємства. Проте під час обговорення вирішили статут не міняти. Спочатку було запропоновано внести зміни до статуту, але колеги-депутати запропонували інший шлях, зокрема, підготувати окремий проєкт рішення про визнання комбінату як учасника закупівель. Саме цей новий проєкт і розглядали депутати під час сесійного засідання. Згодом керівництво комбінату подало й свої зауваження. Мовляв, вони не зможуть проводити закупівлі через ProZorro з 1 вересня і просили відтермінувати це до 1 січня 2025 року. Відповідну зміну й вніс Андрій Лучик. Тоді я запропоную зміну в цей проєкт рішення замість пункті другому замість 01.09.24 прописати 01.01.2025, щоб якби справді працівники встигли підготуватися і належним чином виконували свої обов'язки. Проте, як ви уже знаєте, це рішення, у якому врахували й побажання інших депутатів і самого ж комбінату, не підтримали. Висловити свою позицію прийшла безпосередньо й директорка комбінату Світлана Шмід. Проте почала вона не з роботи комбінату, не з відстоювання інтересів підприємства, а з того, що про неї багато пишуть. Ви, напевно, знаєте, хто я. За останній час дуже багато про мене пишуть. 13 років працюючи на комбінаті, стільки не писали, і ніхто про мене не знав, як за місяць часу. Про мою діяльність, про мої декларації, про мою заробітну плату. Так от, шановний голово. І тут її перервав мер Поліщук, бо ж говорила вона не про те, що, ймовірно, на думку голови міста, мала б. Світлана Василівна, коментуйте те, що сказав Лучик. Для чого ми з вами діалог не будемо вести? Перше. Чому проводилися закупівлі без використання системи ProZorro? Друге, чи зобов'язані ви проводити закупівлі по системі ProZorro згідно чинного законодавства? Третє, які додаткові фінансові навантаження система ProZorro покладає на ваше підприємство? Четверте, ваша декларація. П'яте питання, скільки оновлено обладнання, скільки коштує один пароконвертомат, скільки коштує одна плитка нова і так далі, і так далі. По суті питання. Далі ж розповідь Світлани Шмід пішла за планом, який їй, припустимо, окреслив керманич міста. Очільниця комбінату почала говорити, що вона, як ніхто, виступає за прозорість і буде робити так, як вирішать депутати. Але ж як тут без «але»? Зі слів Шмід, якщо її підприємство показуватиме усі закупівлі на ProZorro, то їм стане трошечки складніше працювати. Я прийшла сюди не для того, щоб заборонити чи сказати, що ми проти проведення на ProZorro продуктів харчування. Ні. Просто трошечки ускладнить нашу роботу. Чому? Зараз
наша вся адміністрація пішла у відпустку. Трішки ускладнить роботу, тому що потрібно буде викликати всіх бухгалтерів і налагоджувати роботу. Проте тут депутати нагадали, що у рішення внесли зміну. І працювати на Прозоро комбінат мав би з 1 січня 2025 року. Тому нікого викликати з відпусток не треба. Але чомусь ці слова директорка до уваги не взяла. На 1 вересня ми не знаємо, яка буде ситуація зі світлом. Ми не знаємо, яка буде ситуація взагалі з відвідування учнів школи. У нас на сьогоднішній день працює комбінат «Прозоро». Всі ціни, всі закупи ви бачили, ми вам надали для комісії, ми надали для правоохоронних органів, і ми сьогодні це публікуємо, кому потрібно, і надаємо інформацію. Проте депутат від фракції «Громадянський рух свідомі» Валентин Хаймик заперечив щодо прозорості. Він додав, що подавав депутатське звернення на підприємство, аби йому надали договори. Кілька, не знаю, днів, тижні назад я отримав відповідь на моє депутатське звернення, де я вас запитував просто чітко надати інформацію, а саме копії договорів ще з приводу закупівель за 23 і перше півріччя 24 року. Одне єдине прохання, яке чітко сформульоване, нічого більше лишнього немає. Натомість від вас я отримав відповідь, скажімо так, культурного, послали мене вслід за російським кораблем. Не надали відповідь. Я змушений був повторно звернутися, зараз чекаю відповідь від вас. Чому не можна було чітко надати мені інформацію про договори, про те, які ціни були на закупівлях за цей період часу? Відповідати на це питання чомусь почав Ігор Поліщук та заявив, що документи надали комісії. Та попросив Шмід повідомити, якій саме комісії. Але жінка не змогла пояснити, кому і які документи вона надавала. До розмови долучився депутат Роман Бондарук і відповів замість очільниці комбінату. Проте на звернення Валентина Хаймика документи таки не надавали. Складається враження, що тільки даєш запит, всяко намагаються прикрити, аби нічого не надати. Я бачив, що були на Волинських новинах, ви там групу, можливо, скидали договори, які були датовані там квітнем місяцем цього року. Мене не цікавить квітень місяць цього року, мене цікавить, наприклад, попередній рік. Якщо немає що приховувати, то я думаю, без проблем можна надати цю інформацію. Будь ласка, надавайте. Світлана Шмід нічого на це не відповідала. Припускаємо, саме для цього взяла із собою підмогу. Підприємство запропонувало альтернативні варіанти контролю, моніторингу цін. В цінах немає крамоли, це очевидно, це доведено і показано вже усім. Хто хоче бачити конструктивний підхід, хто хоче бачити факти і цифри, той давно для себе зробив висновки. Хто не хоче цього бачити, а хоче хайп і негатив, той розказує, що там нібито щось не гаразд. На засіданні постійної комісії звертав увагу на те, що відбувається фактично надмірне втручання в діяльність підприємства. Право на депутатське звернення не є абсолютним правом. Воно має бути належним чином обґрунтоване і зазначене, з якою метою, в яких інтересах, тощо. А от просто, чому за півтора року? Чому не за 3 роки просто копії документів? Ну, має бути якийсь здоровий глузд, зрештою. Також він додав, що комбінат усе давним-давно спростував. Але тоді питання, чому ж депутату не надають копії договорів з цінами? Погодьтеся, що це раз і назавжди спростувало б твердження. Але цього чомусь так і не роблять. Також, зі слів Матвієва, якщо комбінат працюватиме на Прозоро, то підприємство буде поставлене у завідомо невигідне дискримінуюче становище в порівнянні з приватним бізнесом на ринку послуг шкільного харчування. Ну і, звісно, мовляв, немає схем. Усе доведено, усе спростовано. До слова, про конкурентність з приватним бізнесом. Нещодавно комбінат шкільного харчування звільнили від сплати комунальних послуг у їдальнях шкіл громади. За словами обранців громади, якщо вже й говорити про конкурентність, то не у випадку, коли приватний бізнес таких поблажок не має. Хіба це не ставить у дискримінаційне положення приватний бізнес? За словами депутатів, про дискримінацію та конкурентність у цьому випадку згадують лише тоді, якщо це, ймовірно, на руку самому ж комбінату, або ж людям, які, ймовірно, покривають схеми на підприємстві. Після розмов щодо закону про публічні закупівлі і як він впливає на проєкт рішення, слово взяв депутат Валентин Хайм. З приводу закону і здорового глузду. Так от, якщо ви, пане представник, читали моє звернення, то ви, мабуть, чітко бачили обґрунтування, яке дає
законне право депутату звертатися до комунального підприємства з проханням чинити певні дії. І обґрунтування в мене було цілком законне, оскільки в публічній площині виникла інформація з приводу можливих зловживань комунального підприємства, а це стосується нашої громади, харчування наших дітей. Мені, як депутату і юристу за професією, стало цікаво, чи дійсно ця інформація відповідає дійсності, чи ні. Тому я і подав депутатське звернення, яке передбачає, скажімо так, обов'язок комунального підприємства вчинити певні дії, які передбачені статтею 13 закону про статус депутатів місцевих рад. Це питання, що стосується закону. Щодо здорового глузду, то, напевно, кожному здоровий глузд підказує, що якщо немає що приховувати, то інформацію надати цілком можливо. Після дискусії про законність та доцільність роботи підприємства депутати перейшли до голосування. Результат – 17 голосів «за». І рішення не ухвалили. Його навіть ставили на повторне голосування, але результат такий же. Ми щойно бачили, як більшість депутатів не підтримала прозорість роботи комунального підприємства. Ну, які би проекти рішень не були запропоновані, депутати їх не підтримують. Для мене це позиція дивна, адже ми в першу чергу повинні боротися за прозорість закупівель. Тому на наступну сесію буде підготовлено ще один проєкт рішення. І сподіваюся, що все ж таки депутати його підтримують для того, щоб не виникало запитань і ми зменшили корупційні ризики діяльності комбінату. Тож виходить, що депутати підготували проєкт рішення, який врахував усі позиції – і комбінату, й інших обранців. Його не підтримали. Директорку Світлану Шмідт бентежить, ймовірно, тільки те, що про неї пишуть та показують її декларації зарплату. Сама Світлана Шмідт за прозорість і буде, ймовірно, працювати так, як скажуть. Але це трошечки ускладнить роботу. Зі слів депутатів, вони не отримують конкретної відповіді на конкретні запити до підприємства. Натомість адвокат підприємства каже, робота на Прозоро ставить комбінат у невигідне положення. Луцька влада звільняє комбінат від сплати комуналки. Проєкт, мовляв, рішення не відповідає закону. Що допрацювати, луцька влада не каже. Натомість провалює голосування.